Після важкого дня Майдан готується до не менш важкої ночі. У тому, що попереду штурм, ніхто не сумнівається. Беркут зайняв позиції. На Майдані молоді люди, жінки, навіть діти готуються відбувати атаку. Тому що я хочу жити в нормальній країні, щоб моя дитина жила. Поруч просто неба розливають коктейлі Молотова. На годиннику близько 8:00 повітря отруює газ. Штурм починається з боку вулиці Інститутської і з боку Європейської площі. Тут на укріплення направляють БТРи, але машини спалахують від запалювальних сумішей, згорають за лічені хвилини. Біля стели вже силовики. Майдан з боку Інститутської охоплений полум'ям. Це горять намети. Медики і волонтери ледь встигають відтягувати контужених та поранених. На їхні місця одразу стають нові повстанці. Карети швидкої під'їжджають та від'їжджають одна за одною. Євромайдану зменшується. Зараз силовики вже впритул наблизилися до будинку профспілок. Самооборона зараз перегруповується, будує нові барикади. Ми бачимо, що тут вже горять намети і вибухають у безпосередній близькості від будинку профспілок світошумові гранати. Потужний штурм і велика кількість поранених не зменшує рішучість на Майдані. Люди готові зустрітися із Беркутом віч-навіч. Я за своїх дітей і за своїх внуків. Біля штабу повстанців дві літні жінки готують бутерброди, розливають молоко. Воно допомагає оговтатись після перцевого газу. Не страшно, хай навіть танки на нас їдуть. Ми все одно будемо стояти. Відступають з одних боків, укріплюються на інших. Беркут розтрощив барикади у південній частині Майдану, але почали зводити загорожі навколо північної. Ось так з'являється оборонна лінія на Михайлівській вулиці. Тому що я люблю свою державу. А це укріплення невеличкого провулку у бік Європейської площі. Барикаду ще не завершили, як вона стала у нагоді. Беркут манівцями намагається прорватися на Майдан. У цей час на Майдані помічають пожежу в будинку профспілок. Всередині йде штурм. Силовики прорвалися з даху. У будівлі медпункт. Там сотні поранених. Їх ледь встигають витягти на вулицю. Поранені були знизу, і так само медики, і всі ліки. Багато постраждали. Дуже багато. Ви знаєте, це просто неймовірно. Вогонь шириться будинком. Хтось намагається вибратися самотужки. Ось чоловіки рятуються на мотузці. А тут вогнеборці за допомогою люльки знімають з підвіконня молодого чоловіка. І знову тривога. На верхніх поверхах люди у пастці. У 9-му поверсі заблоковані люди. Зараз будемо викликати пожарку, щоб трошки підняти. Поки працюють рятувальники, Беркут робить перерву. Чим миттю користуються повстанці. Через кілька годин напруженого протистояння мітингарям вдалося відтиснити Беркут. Зараз на годиннику 2:00 і євромайданівці повертаються на втрачені позиції. Там, де стояли намети, зараз суцільне вогнище і люди намагаються приборкати полум'я. О 4-й ранку після нетривалої передишки Беркут іде у наступ. І це попри те, що на Майдані досі рятувальники. Ранок Майдан зустрів революційними піснями і державним гімном. Щоправда, цей світанок не одразу приніс очікуваного спасіння. Лише після 8:00 бої на Євромайдані вщухають. Григорій Жигалов, Руслан Єрмалюк, Володимир Ситюк та Андрій Поставець.